була нечиста сила, здобула собі містечко і кожному побудувала. На гори діткам і жінкам на перевагу, сиквам горілки, пива і вина приготувала. І тепер не просихають оселі чоловіки, кожен день їх коло шматять роздратовані жінки. В кожній хаті чути сварку, в кожній хаті чути гвалт. Не треба, не треба, ой, не треба, мила я, не треба. Зупинись хоча б на мить, відсихають руки, ноги, голова моя болить. Я ж не витримаю цього, ну послухайте мене. Не треба, не треба, ой, не треба, мила я, не треба. Ой, мила я, не треба. Ой, не треба. Ой, мила я, не треба. Так я знаю, я подлюка, я гдота, я свиня. Присягаю, спить не буду, ні горілки, ні вина. Я благаю, обіцяю, ну послухайте мене. Не треба, не треба. Не треба, мила я, не треба. Ой, мила я, не треба. Ой, не треба. Ой, мила я, не треба. І потім, як завжди, стають добрішими жінки. Чоловіка усе, що треба, пробачають. І навіть їсти їй дають, і навіть в ліжка їх кладуть. До ран холодні їм компреси прикладають. А на другий день на вечір знову тягне у кричому. Неможливо зрозуміти, як, від чого і чому. В кожній хаті чути сварку, в кожній хаті чути гвалт. Не треба, не треба, ой, не треба, мила я, не треба.